Проти кримських татар почалися репресії на Держтелерадіокомпанії «Крим». Від учора керівництво каналу заборонило показувати в ефірі лідера народу Мустафу Джемілєва та голову Меджлісу Рафата Чубарова і всіх членів Меджлісу. Більше того, з учорашнього дня у незаплановану відпустку відправлено директора та головного редактора творчого об'єднання кримсько-татарських програм Держтелерадіокомпанії. А напередодні на будівлю Меджлісу в Сімферополі напали невідомі, аби силою зняти прапор України. Майже 30 чоловіків приїхали автобусом із драбиною. Прапор захищали три жінки. Їх побили. На відеокамері спостереження видно, як прес-секретар Меджлісу Ліля Муслімова, вахтер Зодія Салієва та головний бухгалтер фонду «Крим» Марлена Сайтасанова намагаються завадити самооборонівцям, а правоохоронці нічого не роблять. Нападники зняли український прапор і повісили кримський. Жінкам погрожували розправою та в'язницею. Український стяг повісили три дні тому, коли на півострів приїхав кримсько-татарський лідер Мустафа Джемілєв.